Як відомо, війна завдає шкоди не тільки тілесної, а й психологічної. У бійців, що воювали у найгарячіших точках, з'являються депресії, розлади сну та інші проблеми, що заважають не тільки повернутися на поле бою, а й повернутися до нормального життя. Тому сьогодні батальйон «Стугна» підписав меморандум із психоневрологічним диспансером імені Павлова. Найкращі фахівці диспансеру будуть допомагати реабілітуватися військовим, щоб ті змогли якнайшвидше відновитися. Найчастіше військові звертаються з розладами адаптації, з посттравматичним стресовим розладом, з наслідками мінно-вибухових травм. Наприклад, якщо ми кажемо про розлад адаптації чи посттравматичний стресовий розлад, це порушення сну. Тобто інсомнія, 80-90% бійці не можуть спати. Це флешбеки, згадую події війни, це тривога, це знижений настрій, це зміни настрою. Якщо ми кажемо про наслідки мінно-вибухової травми, людина в цьому випадку вона приглушена. Вона, скажімо так, дуже важко концентрується, їй важко спілкуватись з будь-ким. На території лікарні є спортивна зала, де бійці займаються для відновлення функціонування м'язів або ж просто для підтримки форми. Також є спортивний майданчик, зоопарк та навіть проводяться концерти. Залюбки грають в футбол, поруч волейбольний майданчик. Іде паралельно лікування, іде паралельно психологічна допомога і реабілітаційна допомога. Вже більше півтора року, фактично з першого дня на війні. Запорізька область, Харківська, Херсонська, Донецька, Луганська, тобто побували скрізь. І за ці півтора року бійці пройшли дуже багато важких боїв. Після отримання третьої, четвертої контузії і поранення, вже просто на фізіологічному рівні з'являються проблеми, які не дозволяють виконувати завдання. Але у нас воєнний стан і немає поняття демобілізувати, якщо ти просто в депресії. Да? Тобто це лише твої проблеми, і ти сам з цим живеш. Але Ти повинен виконувати своє завдання, навіть коли в тебе ці проблеми. І ти залишаєшся сам на сам зі своїми проблемами, тому що по, наприклад, документам ти виявляєшся здоровий, але по факту ти з величезними проблемами, і це треба вирішувати уже нагально зараз. Для швидшого відновлення та повернення на передову бійці потребують фахової реабілітаційної допомоги. Ми нещодавно створили в підрозділі патронату службу, служба, яка саме буде опікуватися бійцями, допомагати їх, тому що ми усі повинні розуміти, що війна триває, і ми повинні готувати наших військових до контрнаступу, нашу армію до контрнаступу. Ми зараз активно працюємо і залучаємо до нашої організації різні благодійні фонди, різні організації, юридичні компанії, психологічні компанії. Хочемо виступати усі єдиним фронтом, щоб наближати нашу перемогу.